Величезні пакети – це і їжа, це і медикаменти, це і ковдри, і подушки, і гармати. Все те, що ми можемо знайти, все, що приносять люди, ми тут сортируємо, навіть консервацію приносять. Ну, зрозуміло, на передову ми не відправляємо, але є дуже багато нужденних, кому це може знадобитися. Вчора я тут була вперше, прийшла, дуже багато студентів було і багато викладачів також. Ми сортуємо одяг по пакетах, підписуємо всі пакети, ліки також сортуємо, речі, які не підходять під жоден з варіантів, потім нам присилають списки, і ми, ну, як конвеєр працюємо, і потім вивозимо ці пакети звідси, і їх вже розподіляють по пунктах. У нас дуже чітко налагоджена логістика, тобто допомогу отримує той, хто її реально потребує, в першу чергу наші захисники та поранені бійці. Тобто частина відправляється одразу ж на блокпости, одразу ж військові частини. Це те, що вкрай необхідно, і наші студенти, ті, хто тисячі вже запоріжців, в першу чергу студенти Запорізького національного університету, надають цю допомогу. Ви бачите, скільки тут робочих рук, тобто всі готові до бою, ніхто не сумує, ми переможемо.